Вітаю, шановні телеглядачі, вже у традиційному нашому проєкті «Новий погляд». І сьогодні хотілося б поговорити про багато цікавих речей. Україна переживає надзвичайно складний і відповідальний період. З одного боку, відбуваються кардинальні зміни у системі формування влади та управління державою. З іншого, перше з часу здобуття незалежності Україна стала об'єктом агресії з боку сусідньої держави. І це теж є фактом. Аби проаналізувати останні події в країні та окреслити можливі шляхи виходу із нинішньої кризи, ми запросили сьогодні до нас у студію співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снігирьова. Вітаю вас, пане Дмитре. А також голову громадської організації «Поклик нації» Тараса Боднара. Вітаю, пане Тарасе. Панове, пане Дмитре, ви приїхали сьогодні до нас на Прикарпаття з далекої Луганщини. Яка мета приїзду вашого саме до нас сюди, на Івано-Франківщину? Тобто, які основні цілі поставлені перед вами? І що би ви хотіли донести нашим і журналістам, оскільки сьогодні відбувалася прес-конференція, а також нашим телеглядачам? Пане Андрію, шановні телеглядачі, два моменти мого візиту сюди на Прикарпаття. Перший – це донести реальні події, перебіг подій на теренах Луганщини. Бо, на жаль, на сьогодні є декілька варіантів подання тих подій як вітчизняними засобами масової інформації, так відповідно і зарубіжними, от, зокрема і Російської Федерації. І другий момент мого прибуття – це все ж таки домовитися з представниками місцевої влади про розміщення біженців. На жаль, ми можемо вже сьогодні констатувати той факт, що з Луганська є бажаючі виїхати. Багато моїх краян, які потерпають зараз від збройного бандитизму на вулицях, на теренах мого улюбленого міста і області. І вони бажають покинути терени української Луганщини і знайти чи то чим часово, я все ж таки сподіваюся, що це буде тимчасовий притулок, аби захистити себе і свої родини. На жаль, ми можемо констатувати той факт, що центральна влада кинула нас на призволяще. Ми залишені сам на сам, без зброї, перед лицем, перше, зовнішньої збройної агресії, в вигляді загонів іноземних найманців, як то донських козаків, чи то представників чеченського батальйону «Схід», які діють на теренах нашої області, або місцевих озброєних сепаратистів. На жаль, от перед моїм приїздом стався такий прикрий випадок, коли сім'я з антрациту мала намір, продавши все своє майно, покинути терени області, але на шляху, скажімо, до КПП була розстріляна збройними сепаратистами, загинув батько, мати, 10-річна дитина зараз знаходиться в реанімації. Це шокуючі дані, але вони є. Луганщина на сьогодні – це фактично українське Сомалі, де не діють жодні правоохоронні органи, не діють законодавства, де є озброєні люди на вулицях, мета яких – бандитизм, мета яких – заробляння грошей за допомогою викрадених тієї захопленої зброї. І ми мусимо констатувати, що сьогодні фактично Луганськ – це напівмертве місто, де люди бояться виходити на вулиці, вони бояться за себе, за своїх родини, за своє майбутнє. На сьогодні є факти викрадення людей з моментом подальшого їх отримання викупу, є факти тортур захоплених будівлях сепаратистами, зокрема СБУ, є факти фізичного тиску, є факти викрадання особистого майна, як рухомого, так і нерухомого, є факти переслідування за політичні переконання, за мовні чи релігійні уподобання. Себто можна казати про те, що на сьогодні на Луганщині створено ті умови, коли українець не може розмовляти українською, наявність державної символіки є автоматично вироком смертельним, і відповідно це абсолютна незахищеність от українського населення, яке, до речі, складає 68% згідно перепису, перед обличчям тієї збройної агресії. От пане ті Дмитре, самі моменти, пане Андрій, вибачте, я вже закінчу, і привели мене сюди. Я хотів би домовитися вийти на перших керівників області на момент створення відповідних умов, аби область могла можливість прийняти біженців з Луганської області. Чи мали ви таку можливість сьогодні зустрітися з першими керівниками? Я завтра буду зустрічатися. На жаль, сьогодні перший день мого візиту в Івано-Франківськ. На сьогодні була запланована прес-конференція, відповідно, етер на вашому телебаченні. І, користуючись, до речі, цієї можливості, я вже проанонсував цю зустріч. І я сподіваюся на те, що перші очільники як міста, так і області
не відмовлять мені в цьому моменті, бо це продемонструє їхні патріотичні переконання. І, по-друге, продемонструє, що Україна є дійсно єдина від Сходу до Заходу. І нема українців поділу на східняків і на західняків. Якщо біда прийшла в одну квартиру, в одну кімнату з цієї багатоквартирної нашої будівлі, то відповідно, перейшовши з однієї кімнати в другу, ми мусимо просто забезпечити мінімальні комфортні умови для проживання. Пане Дмитре, ви сказали, що багато телевізійних каналів, як зарубіжних, так і російських, так і наших, десь по-різному висвітлюють ті події, які відбуваються. От що ви мали на увазі? Ну, зрозуміло, щодо Росії, це очевидно, що там перекручування фактів є. Що стосується наших засобів масової інформації? Ну, скажімо, пане Андрію, я хотів би просто пояснити. На жаль, от та ситуація, яка склалася в Луганській області, ми фактично стали заручниками отих президентських перегонів. Коли подання тієї чи іншої інформації залежить від політичних уподобань того чи іншого журналіста і його приналежності до телевізійних каналів того чи іншого кандидата. Відповідно, подання має на меті показати провідну роль одного кандидата і навпаки негативну роль іншого кандидата. І все це, знаєте, це перший момент. Другий момент – це все-таки вкидання неправдивої інформації з метою, скажімо, посіяти в українців страх, зневіру в те, що Луганщина втрачена. Луганщина, що є, де, давайте казати прямим текстом, є йде штучне нагнітання істерії навколо подій в Луганській області. Є формування такого, скажімо, моменту, що центральна влада після заяв виконуючого обов'язки президента пана Турчина не контролює ситуацію в Луганській області. На жаль, ми можемо констатувати, що створюється та ситуація, коли нарід буде вимагати вже відсутності чи скасування президентських виборів і введення надзвичайного стану. Ну, тобто виборів нікому не потрібно, комусь не потрібно. Прошу, Тарас, з ваша думка цього приводу. До речі, якраз щодо правдивості наших заяв, має можливість прийняти, скажімо так, наші землі одночасно повернутися за кордону, зараз знову планує десь робочі поїздки від ще кілька європейських країн. Ну, цікаво, все рівно пробачити за кордоном, що відбувається вдома. В Німеччині взагалі нічого не показують щодо подій в Україні. Якщо показують, то без коментарів самих українців. Тобто їхній журналіст розказує щось так далеко, середньо, десь чув, де дзвін, але не знає, де він. В Польщі аналогічно фактично. Полякам не цікаво зараз події. Говорять там, що якісь війська збираються на кордоні, все інше. Абсолютно. Поляки кажуть, що це є наша проблема. І їхнє телебачення мовчить. Але чому так? Якщо розібратися, проаналізувати, чому так? Ну, мабуть, що вони все-таки краще розуміють, що дійсно виглядає так, що нас просто здали, злили. Нещодавно просто навіть точно не показували в Україні, але що добре робити, скажімо, пересічному громадянину, який має доступ до мережі інтернет чи до супутникового телебачення. Одночасно за день пробувати приглядати і російське телебачення, українське вітчизняне, і європейське телебачення. У нас не показували, як виступала в Москві нещодавно Марін Ле Пен, дочка, по суті, людини, яка 20 років була другом незалежної України, українських націоналістів, Жанна Марія Ле Пена. Сьогодні вона що сказала фактично? Що українці – це є бидло, яке не варто пускати в Європу. Хоча після Євробачення, хто виграв Євробачення, чи там така Європа потрібна. Можливо, але, варто пускати Європу, ви розумієте, так, Європу до нас ще варто пускати. Друга річ, на рахунок телебачення, все інше. От передачу навіть банальні соцмережі. Дивлюся один ролик, українці, наші війська, Нацгвардія затримали терористів-сепаратистів під Краматорськом. Ну і картинка, заставка «Синій Ікарус». Ну дійсно, сюжет, включаю сюжет, дивлюся, безподобно. Наші хлопці, герої, молодці, все. Всіх перемогли, всі скрутилися і зв'язали. Другий сюжет, такий самий, тільки з іншим поворотом. Російський сайт, і теж з відео, той самий Ікарус. Ну мені цікаво, хочу подивитися. А виходить, просто камеру розмили в інший бік і показали сюжет повністю. Так, наші даїшники і Нацгвардія спинили Ікарус, пробили колеса. Звідти вивалюються 40 п'яних морд в цивільному. Всі громадяни Росії, які відкидають брезент грузової машини військової і говорять нашим військовикам, одні говорять, що це були такі збройні сили ВДВ наші, інші кажуть, що це була Нацгвардія, важко туди дійсно орієнтуватися. Але головне, собаки, вилазь відсюди так, на коліні, оружие здавати,
показують синю десятку. Розгублені солдати перші кілька хвилин думають, потім складають зброю. В них забирають транспорт, пускають їх попри терикони через поля пішки в сторону їхньої частини. І як після цього як можна трактувати наші новини? Тобто, наші канали, наша влада показує так, як їй вигідно. Ну, фактично, виходить, що ми не знаємо, що відбувається. Спілкуючись, фактично, ну, дуже часто з Дмитром по телефону, я розумію, що дійсно, те, що ми бачимо по центральних українських каналах, не відповідає дійсності. Ну, і, знову ж таки, я переконався цьому і в Європі, і переконався, дивлячись, скажімо, по супутнику російські канали. Дуже цікаві порівняння. Пане Дмитре, ви говорите, що в більшості випадків винна центральна влада. От яка основна помилка центральної влади з огляду на ті події, які, що вони не робили, що вони не роблять і що вони мали би робити з огляду на ті події, які відбуваються в Луганську? Пане Андрію, взагалі ви правильно сказали, що вони мали б робити і що вони не робили. Оце основний момент. Вони нічого не робили. Я, хоч, до речі, хотів би звернутися до матерів тих вояків, івано-франківців, які зараз перебувають у нас в Луганській області. Низько вам вклонитися і подякувати вам за ваших синів, які стали, скажімо, живим щитом на шляху озброєних терористів. Заспокойте, бо саме івано-франківці безпосередньо брали участь у відбитті атаки збройних терористів на військовий воєнкомат Луганську. Що не робить центральна влада і що робить? Під час штурму озброєно, я хотів би підкреслити, щоб франківці це чули, йде команда вашим синам не застосовувати зброю в той час, коли вони знаходяться під вогнем супротивника з автоматичної зброї, з гранатометів. Йде команда, станьте живим щитом. Тому, матері франківська, я вас прошу, виходьте, давіть на центральну владу про те, що ваші сини мають повернутися з Луганська живими і неушкодженими. Не в цинкових гробах. Вони воюють за Україну, але їм не дають цього робити. Розумієте? Сам момент. Себто, приславши людей за 1500 кілометрів від своїх домівок, відірвавши їх, людей, які мають досвід військовий, не зрозуміло, для чого вони їх туди посилають. Просто на смерть? Для чого вони їм не дають можливість воювати? Ба більше того, на той момент, коли вони захищають будівлі воєнкомату і обласного управління УМВД, йде заява пана Турчинова. Всі, хто є в Луганську, вони зрадники, шановні. Ми звикли, що тавро зрадників вішають на луганчан, сепаратистів, зрадників. На що ви, вибачте, поливаєте брудом людей, які прийшли допомогти нам і захистити нас від зовнішньої агресії? На жаль, ми сьогодні можемо констатувати, що так зване АТО – це фактично фікція, її не існує. Так само воякам не дають можливість стріляти просто на ураження. Останній випадок Червоноармійського, коли заходить батальйон «Азов» і «Дніпро», вони беруть під свій контроль адмінбудівлі, п'яний натовп озброєних сепаратистів спробує штурмувати, вони стріляють поверх голів, але, я так розумію, ненавмисно якась куля влучає в одного з сепаратистів, і що заява Генеральної прокуратури? Порушити кримінальну справу за фактом навмисного вбивства. Шановні, у нас йде війна. Давайте знімемо рожеві окуляри і скажемо, або ми воюємо і вбиваємо тих людей, які в нас стріляють, або ми просто здаємо ті території без жодного пострілу, але при наявності присутності війська. Цебто повторюється кримський сценарій, коли ми знову героїчно, як пан Мамчур, героїчно йдемо беззбройні, але співаючи славень з прапором державним на озброєний натовп. Вибачте, я не хочу опинитися в складі Російської Федерації. Так само, як і мої краяни не мають бажання бути громадянами Росії. Дайте можливість військам виконувати їх конституційний обов'язок. Єдине, що від вас прохають, дайте наказ стріляти. У відповідь на
відповідно. А скажіть, будь ласка, ну якщо дати наказ стріляти, чи це не спровокує, спровокує введення, знову ж таки, чого, я так розумію, що всі бояться введення військ Росією, тобто якщо, якщо буде даний наказ, тоді це може спровокувати. Пане навіть... Андрію, ну вибачте, ну а тоді нащо ми, давайте казати про те, що ми є держава. Пане Дмитро, я говорю те, що говорить влада, те, що влада. Вони говорять, ну, так, тобто себе в якійсь мірі захистити. Казати. Давайте тоді нашу нам армію, нашу ми платимо взагалі, податки. По великому правильно? Рахунку нам не потрібно і тої міліції, яка в Луганської є. Давайте взагалі все розпустимо, то і все будемо боятися. Чому тільки росіян? Давайте боятися угорців. Вчора вони заявили про те, що угорці мають мати культурну і територіальну автономію. Про те, що угорці мають мати подвійне громадянство. Давайте боятися зараз усе у вас, за 200 кілометрів. І ми звідти заберемо війська, та і все, просто подаруємо Україну сусідам своїм. Тим більше, що Україна – це територія фактичного впливу усіх держав, починаючи від Румунії, Польщі, Росії, Угорщини. Є спірні території. Це треба визнати, правильно? Так само, як і України, є претензії до Румунії, Росії і Польщі. І якщо ми хочемо ідентифікувати себе як незалежна держава, а у державі є інструменти примусу у вигляді армії, міліції, СБУ і всього силового блоку, то ми не мусимо боятися того, що зайде окупант. Наскільки сьогоднішні події на Сході і на Півдні могли бути прогнозованими? А вони прогнозовані. Вони не рік, не два відбувалися, і коріння її сягають в далекий 2004 рік. Ви, якщо ви пам'ятаєте, Сєвєродонецький з'їзд, пам'ятаєте той шабаш сепаратистів після помаранчевої революції, як відповідь на можливість усунення від владних повноважень на контрольованих областях? Давайте відверто казати, що Україна, вона не унітарна і навіть не федералізована країна, як то вимагають, вона феодальна. І ті області, східні, будь-які, знаходяться під впливом феодальних князів. І будь-яка можливість, сама загроза їхнього усторонення від напівкримінальних, кримінальних схем контролювання фінансових потоків несе в собі відповідь у вигляді сепаратистських гасел. У 2004 році ми мали раз і назавжди поставити крапку, жорстко засудити до тюремного кримінального ув'язнення лідерів сепаратистських рухів. Що робить влада? Вона йде на компроміс, вона через два місяці їх випускає, даючи, показуючи, наочно демонструючи свою слабкість, неготовність протистояти не те, що зовнішнім викликам, внутрішнім. Це є, а вибачте, ну хто з тобою буде розмовляти і рахуватися, якщо ти слабкий? У слабкого забирають, і все продемонстрували. Крим забрали, зараз є посягання на Донбас. Ми не готові, влада знову демонструє такими от заявами. Вибачте, ви толеруєте до завойовників, коли ви кажете, ми не контролюємо. Якщо ви не контролюєте, ви не є влада. Складіть владні повноваження і дайте можливість тим, хто наведе лад. З терористами зараз, мене там звинувачують у всьому, чому там, радикалізмі, але з терористами не сідають за стіл перемовин. Не про що не розмовляють, це світова практика. Ви подивіться, російська практика, Нордост, Сімашки, Беслан, просто нищили під нуль. За одну можливість того, що людина взяла в руки зброю і посягала на територіальну цілісність. Тим більше, що в Луганську ситуація, коли сепаратистські очаги і ті самі в Донецькій, вони локалізовані. Можна нанести точні удари конкретні по конкретним людям. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, ну, можливо, ми попали в такий зараз такий час, коли ніхто не буде, напевно, заперечувати, що вибори президентські потрібні, тому що практично має бути легітимно обраний президент. І що практично і силові структури, вони деморалізовані станом на, ну, на сьогодні, на сьогоднішній день. Тобто, який вихід з цього стану? Що треба і провести вибори, і в той же час зрозуміло, що багато людей, які зраджують, які не виконують свої обов'язки, як силовики, так і військові, піднімають руки, здають озброєння і так далі. Хоча ми всі платники податків за це все платимо і по великому рахунку утримуємо цю громаду. Пане Андрію, перша відповідь на перше запитання. Вибори мають відбутися за будь-яких умов. Введення надзвичайного стану
введення там, я не знаю, але власть якщо буде введення має, надзвичайного стану, воно не протирічить, абсолютно. Введення надзвичайного стану в двох областях, воно не протирічить законопроекту. Так, абсолютно. Вибори. Тим більше, що ЦВК дало пояснення, що вибори відбулися як такі, в незалежності від кількості виборів і кількості дільниць, виборчих дільниць. Себто, влада знову відверто йде на мухлювання. Розповідаючи про те, що на момент введення надзвичайного стану, який розв'яжуть руки українським військовим, ми не відбудуться президентські вибори. Вони відбудуться в будь-якому разі. Перше, що лякає як, скажімо, внутрішні сили, так і зовнішні. Обрання легітимного президента фактично узаконює владу українську і той революційний зрив, який відбувся на Майдані. Щодо міліції. Вибачте, ну давайте знімемо знов таки, подивимося правді в очі. У нас відбулася революція, ми все про це говоримо. Що таке є революція? Це докорінна зміна існуючого влади. Ми всі говорили про перезавантаження. Абсолютно. Влади повністю. Вибачте, а одним з моментів зміни є докорінна зміна тієї міліції. Її треба було просто відразу розігнати. І на її місце... Знову ж таки піти шляхом, як зробив Саакашвілі в Грузії. Абсолютно. Є сотні Майдану, готова міліція. Якщо ви дійсно патріоти, вступайте. Ось готова є. Може, владі потрібно ще одного Майдану? Не виключений такий момент. До речі, бо влада демонструє свою неспроможність. І от якщо українці будуть готові до прямого тиску на владу, як це відбулося от в лютому місяці, то Майдан не за горами. Пане Тарасе, ваша думка з цього приводу? Ну, цілком згідний, хоча з другого боку є якраз загроза саме, що якщо буде Майдан номер 3, Росія цього чекає і саме цього провокує. Адже фактично на задоволення ми чуємо всюди на вулиці. Це не треба далеко йти. Вийти зараз в студії, це любого пересічного громадянина. Сісти буквально хоча б в міський транспорт, вперше, і стати послухати, про що говорять люди. Чого не роблять наші депутати, до речі. А люди фактично зараз не розуміють, для чого була потрібна та революція, хоча вони розуміють, для чого вона була потрібна. Вірніше, що змінилося? Майдан не дав ні одного нового обличчя, фактично так. Ті самі люди, тільки по-іншому перефарбувалися, скажімо так, зараз. І навіть не дивно, от буквально вчора з друзями з іншого областей сперечався, для чого покликати Паркернеса. Розумієте, це мабуть, щоб фактично перед тим, як зняти з себе синьо-білу футболку, і вдіти вишиванку. Йому якось треба просто, ну, для людей омити своє тіло. Хоча ясно, ніколи не було українським, ніколи навіть не було російським. Так? Але буквально пару місяців, і ви побачите його в рядах оцієї нової колись опозиційної влади. Я даю вам слово. Просто, хто казав, що ця гра так не затіяна і не була задумана з самого початку? Ну і знову ж таки, що ці події, які зараз відбуваються в Україні, вони були прогнозовані фактично... Ну, більшістю моїх товаришів, мною ще в грудні, що так десь воно повернеться. І саме головне, що образливо, знаєте, те, що фактично відразу після подій 20 лютого, якщо не помиляюся, це 23 лютого, одна із сьогодні провладних партій, ну, починає відкрито фактично штовхати Україну до того конфлікту, яким скористалася Росія. Перше, вона скористалася не в Криму, зараз вона користається ним на Сході, ну і бачимо, трошки не дало спробу на Південному Сході. Мається на увазі, це отой законопроект щодо, знову ж таки, державної української мови. Ну, поки що, мабуть, це було не на часі. Це можна було почекати до червня, до липня. Ми знаємо, про яку ми говоримо силу. Це так само можна було помовчати і не говорити про закон, про дозвіл на зброю для всіх українців. Тому що в той момент, у лютому місяці, ну, буквально через 3 дні після розстрілу на Майдані, переляканий східняк, бідний східняк, який, ну, фактично ми бачимо, телебачимо, в яких вони живуть умовах, в яких будинках живуть, який отримує не кожен нормальну зарплату і не бачить нормальних магазинів, він дійсно боїться, що зараз сюди приїдуть дикі бандерівці зброєні, бо він ніколи не був не то, що на Західній Україні, він в Центральній Україні не був, він, можливо, за все своє життя раз був в Києві. Так. І розумієте, і фактично він настільки переляканий, що він вірить тим кільком провокаторам, які є на той момент в його області і дійсно проплачені Російською Федерацією. Ну, фактично, переляканим натовпом найлегше маніпулювати. І то, що сьогодні розповідає Дмитро, ну це просто жах. І я був свідком от сьогодні кількох його розмов по телефону, коли
Йому повідомляють телефоном, що одного колегу його викрали, а другий встиг все-таки втекти з сім'єю з Луганська. Але бізнес його вже захопили. Ну, ви розумієте, пережили ми всі 90-ті роки. Рекет був різний, в областях по-різному виглядав. Ну, фактично, такого, як зараз відбувається там, 90 років просто наші ховаються. Будь-який безпреділ, говоримо так, тою лексикою, ну, це просто зараз смішно виглядає на фоні цих подій, що відбуваються в Луганську, в Донецькій області. Але, бачите, що найкумедніше, це наші хлопці місцеві, надивившись фільмів про Рембо, мабуть, що, ну, подівали камуфляж, і де ми їх сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо Івано-Франківську на вулиці Сахарова з БТРом. З другого боку, в той час, коли українці заставляють телефонувати чи відправляти смски по 5 гривень, невідомий номер, зібрали там вже величезну суму, але це зібрали рядові українці. Ми з вами інші зібрали. Я не буду говорити, скільки кажу, свій час прорахували мене Майдан, але фактично, чому цей БТР стоїть на Сахарова зараз в Франківську, а не відправлений у Луганськ? Наша ж армія потребує наших коштів, вона потребує їх на техніку, вона потребує їх на озброєння. Тому що фактично ми бачимо, що сепаратисти краще озброєння. Так, у нас є багато таких фактів, де громада збирала гроші, і ці гроші залишилися, і вони не пішли на Майдан, а зараз будуть будувати там різні пам'ятники і так далі. Знову ж таки, набивати свої кишені, тому що в цьому є бізнесовий зиск, якщо так розібратися. Тут взагалі абсурд. Нещодавно, дивився, приїжджає наш земляк, міністр культури, відкриває у себе в селі пам'ятник. Ну, пам'ятаю, перший його виступ в Верховній Раді, тільки після призначення. Не хочу нічого не буду говорити. Він кричить, а на культуру не виділяють грошей. Ну хіба зараз, на цьому час, дійсно озброювати армію. Зараз час назвати той час, який ми знову ж таки, озброювати армію не коштами людей, тому що у нас все, що не відбувається, вже, відверто кажучи, дивишся на ці соціальні ролики у нас на телебаченнях і, зокрема, на нашому телеканалі, дивуєшся, що невже на цих людей покладено все. Так. І озброєння. Одні будуть красти, одні будуть забирати ці кошти, а ми будемо завжди ці кошти давати для того, щоб щось відновити. Скажіть мені, будь ласка, пане Дмитре, з огляду на ті події, які мають місце в Луганську, є губернатори, які наводять порядок в південно-східних областях. Яка ситуація є? Чому не вдалося саме в Луганську навести порядок? Тому ж очільнику влади. Якщо взяти Коломойського і взяти навіть Тарутове порівняння, так, на жаль. Так. Ну, ви знаєте, Луганська область, щоб розуміти, що відбувається в Луганській області, треба просто, я маленький екскурс в історію зроблю. Після того, як впала та радянська система, до влади в Луганській області прийшли колишні комсомольці. І фактично Луганська область стала отим замороженим. Та, напевно, не тільки до Луганської, до влади, а по всій Україні. Ну, в Донецьку, до речі, на відміну від Луганської області, прийшли, от, скажімо, спортсмени, будемо не називати своїми іменами, люди нової формації. Чому Донецьк, навіть порівняння з Луганською областю, він живе краще. Умови побутові, умови матеріальні, вони краще. Луганська область – це законсервований совок. Про що йдеться? 23 роки, одна та сама людина, Єфремов, править областю. Безконтрольно, без всяких застережень, себто призначення навіть голови радгоспу, без його моменту якогось ухвалення рішення не відбувається. В Луганській області, на відміну від тієї самої Донецької чи Дніпропетровської, не склалася незалежної цієї людини фінансова еліта. Ми можемо це констатувати. Себто немає людей. Я на собі відчув, якщо ти тільки но виходиш з моментом протесту, відразу весь репресивний той апарат на тебе діє. До речі, Луганська область, я хотів би все ж таки пояснити, при всіх моментах тих негараздів вона стала батьківщиною яєчного терору, коли ми пана Єфремова у 2008 році, під час його спроби відкриття пам'ятника жертвам УПА, це був перший єдиний випадок, коли регіонала подібного масштабу просто піддали обструкції, його просто закидали кефіром і зірвалися момент. Після цього пан Єфремов пробачити не міг. Відповідно, що поява будь-якого, навіть скандал з депутатом Ландиком, скандали з усуненням депутатів Іванова. Себто, якщо йдеш проти генеральної лінії, той самий навіть Тихонов, ви пам'ятаєте, коли він став послом в Білорусі.
На жаль, ми можемо констатувати, що людина, яка контролює область, вона і досі її контролює. І це є паростки сепаратизму, це є основна причина того, що зараз відбувається в Луганській області. От наявність контролю однієї людини над областю. Вже скільки разів піднімалося питання. Шановні, от завтра відбудеться круглий стіл, Турчинов проводить круглий стіл з, як він каже, авторитетними людьми Луганська і Донецька. Знову приїдуть пан Єфремов з командою, і знову вони будуть домовлятися про те, що територіальний устрій вони збережуть України, але на певних умовах. А певні умови – це контроль фінансових потоків з Києва і повна його недоторканність, його кримінальних капіталів, його нерухомості, його контроль за областю в моменті призначення силовиків. Бо, ну ви знаєте, ну у нас навіть ситуація доходить до абсурду, коли призначений генерал. От чому я хотів би пояснити і телеглядачам, що відбувається. До цього моменту був призначений генерал, у нас нормально працював Гуславський. Жодного моменту захоплення адмінбудівель. Жодного моменту захоплення хоча б одиниці вогнепальної зброї, чи то переходу працівника міліції на бік сепаратистів. Йде указ Турчинова зняти. І в чому він співпадає з вимогами сепаратистів призначити міліціянта, а фактично за сепаратистами стоїть пан Єфремов, іншу людину, генерала Науменка, який, до речі, очолював Службу безпеки такого собі пана Новінського, проти якого, в свою чергу, Генеральна прокуратура порушує кримінальну справу по факту невиплати заробітної плати. Так, шановні, ну, що це перше? Що за дивне співпадіння у пана Турчинова з вимогами сепаратистів, себто у пана Єфремова? А друге, а як ми призначаємо людину Новінського, проти якого порушена кримінальна справа? І тепер ми маємо те, що маємо. Після призначення область поринає в хаос, а значить, якщо вірити класику, що зірки запалюють, якщо це комусь потрібно, то той безлад в області, значить, комусь потрібен. Правильно? Правильно. Якщо область була абсолютно контрольована і спокійна, то її треба поринути в кривавий вірій, захлинутися кров'ю і зірвати оті президентські перегони. От вам і відповідь на всі питання. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, відносно того псевдореферендуму, який проводився саме в Луганщині. Ви знаєте, це взагалі, ви правильно сказали, це псевдореферендум. Це не референдум. З двох моментів. По-перше, юридична площина. В Україні немає закону про місцевий референдум. Є закон про загальноукраїнський референдум. Це перший момент, коли місцеві влади... Чим влади... скористалася в Криму Росія, так? Так, абсолютно вірно. Другий момент – те, що з огляду на ті події, які відбувалися до проведення референдуму і після, я вже роблю висновки, я готовий відповідати за свої слова, що референдум відбувся лише завдяки невтручанню влади і його підсумки вигідні діючій владі, центральній українській. Про що йдеться мова? Напередодні референдуму, 8 травня, всі б'ють на сполох, що в Луганській області відкриються виборчі дільниці згідно виборів президента, закону президента про вибори вищої посадової особи президента України. Ви що не розумієте, що на 12-те призначений той референдум, і що сепаратисти фактично скористаються нагодою тими виборчими списками, правильно? Так. І вони фактично просто внесуть туди дані, їм не треба голосування. Воно таке відбулося. Ми попереджаємо про захоплення територіальних виборчих дільниць, про тиск на голів виборчих дільниць. Воно таке відбувається. Захоплення йде в Краснодоні, в Попасні, всюди, де фактично під тиском, під дулом від людей вимагають виборчі списки. Другий момент. Влада демонструє чітко тим сепаратистам, ввівши свої війська в україномовні райони області. До речі, я хотів би сказати шановним телеглядачам, що наша область не однорідна. Половина області – це україномовні райони, де немає проявів сепаратизму, де вони навіть і не піткаються, не зважаючи на наявність зброї. Бо там є сильні українські традиції державницькі, там є загони самооборони, там є нерозуміння позиції отих от сепаратистів. Цебто, значить, влада показує, що вона контролює ті райони, там жодного виборчого бюлетеню немає, а тут на момент контролю сепаратистами проходять вибори.
Влада знаючи відверто за кажучи, два дивна, тижні, дивна ситуація, дивна. Влада, знаючи за два тижні, що проведення цього референдуму загрожує територіальній цілісності України, не вводить АТО на теренах Луганської області. Про що це говорить? Скажіть, будь ласка, що потрібно, от як на вашу думку, скільки потрібно часу для того, щоб навести порядок Луганської області? І що для цього потрібно, якщо так? Пане Андрію, потрібна, по-перше, політична воля. Все, що потрібно. Потрібне рішення раз і назавжди вирішити питання. Тобто це все заговорюється і заговорюється? Заговорюється. Вибачте, ну за час, місяців ми могли перекрити кордони. По-перше, перший момент, коли ми очікували вторгнення військ, це не для кого не секрет, це 16 травня. Ніч після виборів в Криму. За два місяці будь-яка поважаюча себе держава може мобілізувати, провести загальну мобілізацію, підтягнути сили на тому напрямку східному, перекрити кордони. Б. Перекинути війська і взагалі зняти з питання щодо військової присутності іноземних військ, які б мали можливість нормально протидіти тому зовнішньому чиннику в вигляді агресії, а не лякати нас ними. Вибачте, у нас 70 тисяч армій і близько півмільйона резервістів. Про що йдеться? Росія не готова воювати. І та казка про те, що у них там є боєздатна армія, Чечня показала. 14 років вони не можуть придушити ту свою Вандею, правильно? Ми не Чечня, нас не 1,5 мільйона, нас 42 мільйона, тому нас не треба лякати, ми самі вміємо лякати. У нас є досвід, не мені вам розповідати, що останні бої тут були в 60-х роках. І кого ви маєте лякати? Це, знаєте, як налякати їжака, я вибачте, голою дупою. На що мене лякати? Якщо є досвід, скажімо, здобуття української державності за межами самої України. Невже немає розуміння того, що люди, які воювали за межами, будуть воювати і тут, всередині? Але що ми бачимо на реакцію? Влада не дає можливості нам озброїтися. Другим питанням було, я виходив, чому я зараз приїхав і в Київ був. Дайте можливість створення груп швидкого реагування. Людей, які вміють тримати руки в руках зброї, вміють її користуватися. Відмова. Якщо ви не хочете нас захищати, ми самі себе готові захищати. Дайте можливість протистояти збройній агресії. Все, що від вас вимагається. І навести лад, ви знаєте, ну, я думаю, і ви дивилися, і багато франківців дивилися те радіоперехоплення СБУ, коли телефонує пан Баркашов з Росії, а донецький сепаратист, переляканий на смерть, каже, якщо ви не введете війська нам, і далі йде пі-пі-пі, ну, всім зрозуміло, що, так, скажімо так, їм дуже погано. Та. От вам і відповідь на запитання. Введіть війська, доба дві, і питання сепаратизму знято. Все. Все інше, це слова, це локшина. Реакцію сепаратистів ми з вами почули і побачили наочно. Вони не готові вмирати за 200-500 доларів на добу заради хімерної ідеї федералізації. Все, це все казочки. Так само, як не готові вмирати російські спецпризначенці на теренах Росії, України. України, так, так. Їм це байдуже, їм та Україна. Вони відробили свою, зробили чорну роботу, їм треба прориватися до кордону. Заробили гроші, їм треба повернутися додому. Як ваша думка щодо перспективи проведення дочасних виборів до Верховної Ради, дострокових виборів до Верховної Ради? Наскільки це необхідно і чи, можливо, це є першочергове завдання, яке стоїть, щоб, можливо, очистити навіть ту ж Верховну Раду від різних... Пане, ви самі відповіли, це нагальне питання. З нього треба було починати. Разом з виборами президента. Не треба розтягувати, давати можливість, скажімо, діяти ще тим партіям, які себе повністю скомпрометували. Ми не будемо зараз їх називати, бо все ж таки виборці перегоняють. Це відомі, так. Так, це відомі партії. Я просто хочу сказати, що заяви тих представників однієї відомої галицької партії, от і спонукали до розвитку тих подій, коли виходили і казали, 5 мільйонів російськомовних українців треба загнати в Сибір, бандерівська армія перейде кордони, перетне і наведе. Вибачте, але слова мають відповідати діям. Але коли цю картинку демонструють місцеві ЗМІ, то не треба від східняка вимагати того, що він не злякається. Ми не лякливі. Але коли такі лунають заяви з боку парламентських партій, вибачте, так тоді відповідайте за те, що відбувається зараз на Сході. Чому немає ваших збройних загонів там? Чому ви не наводите конституційний лад і бандерівська армія досі не перетнула Дніпро, як ви кажете? От коли стає нагальна потреба в цьому? Коли є не в Криївку лізти, знаєте, як відома пісня, час покаже, хто полізе в льох, а хто під кулі піде.
Так а де ви, хлопці? Ми можемо всі гордо тут кричати «Слава Україні!». Тому президентські і парламентські вибори, вони конче необхідні. Це момент природної люстрації українського парламентаризму. Очищення природне. Коли не треба брати руки зброю, достатньо кинути бюлетень і з тим бюлетенем засвідчити симпатії або антипатії до тієї чи іншої партії. Все. Тоді ще одне запитання. У нас дуже багато людей, які жили і при одній владі добре, і попередній владі добре. Вони залишаються від прапорів. Так, вони залишаються при тій же ж владі, але нижчого рівня, там, на містах, селищах, сільських радах і так далі. Як бути з цими людьми? Тому що вони прислужували одним, тепер прислужують другим, і поміняти цю шапку чи одягнути вишиванку і кричати, що я патріот, абсолютно, це можливо. Що повинно бути зроблено взагалі в Україні для того, щоб дійсно перезавантажити владу? Андрій, ми знову повернемося до того моменту загальноєвропейського досвіду, до того вже затертого слова люстрація. І воно вже викликає відразу і відторгнення, і нерозуміння. Але ж ніхто не зацікавлений в цьому, щоб провести ці законодавчі акти про люстрацію. Про люстрацію, бо всі, шановні, я знов таки кажу, або будуть якісь зміни, або готуйтеся до третього Майдану, бо так не може бути. Польща пройшла ті самі моменти, вони пройшли дві хвилі люстрації. Якщо ви пам'ятаєте, навіть лідер солідарності, тато польської революції. Зміни, реформ. Так. Який дав можливість Польщі вільно дихати, і те був попав під ті люстраційні моменти і комітети. І це нікого не турбувало, що він є батьком польської незалежної держави. Мусиш відповідати перед законом. У нас те саме. Вибачте, я так само не розумію, коли депутат ходив, він там зараз, я хочу навести приклад, мені от спалили міністру АПК пану Швайки авто. За місяць повідомлення на власному авто пан приїхав в Вородгоз, Чернігівський чи в якій там області. А звідки за місяць у пана міністра взялося авто? Заробітня плата 15 тисяч гривень. Ви ідіотами нас не робіть, шановні. Про що йдеться мова? Якщо ви за місяць заробляєте собі на власну автівку, в той момент, коли країна скидається по 5 гривень на смски на підтримку армії, так тут питання вже. А чи варті ви того моменту гордого назви, що правильно? Ми виходимо з ідеї люстрації. Так ви люструйте спочатку себе. Я готовий взяти відповідальність, я от дивлюся в очі. Я готовий відповідати перед будь-яким моментом. Я готовий взяти на себе відповідальність. Я виходив на виконуючий обов'язки президента з моментом. Я готовий взяти персональну відповідальність за проведення антитерористичної операції. Я казав, пан Турчинов, є відкритий лист. Призначте мене на тиждень. Вся відповідальність за можливі наслідки на мені, я готовий відповідати перед Гаагським, будь-яким трибуналом. Але Україна мусить залишитися цілісною державою, а потім хай мене судить історія. То вже будуть вирок не сьогоднішній, а вирок буде історія. Чи був я правий, чи ні. Бо ми вже мали перші визвольні змагання, коли Україну заболтали такі самі письменники і літератори, і ми знову стоїть той цивілізаційний вибір, коли взагалі постало грубо питання, що Україна існує або не існує. Ви що, сказилися? Ми не для того кров лили свою на Майдані, і не для того тисячоліттями здобували ту волю, щоб за 23 роки існування української державності стало питання, чи є ми держава, чи немає. Чи може це не варто посади одної чи другої, правильно? Чи може змінити ту владу? От вам і відповідь. Дякую. Прошу, пане Тарасе, ваша думка. Ми фактично тут, можна, кажу, знову ж таки, цілком погодитися зі всьому сказаному з Дмитром. Історія фактично повторюється. Ми візьмемо Україну початку минулого століття. От пригадайте. Фактично, перемоги Скоропадського, які потім вдало, красиво поховали письменники, історики, люди, які з жодного відношення не мали ні до практичної політики, адже не були справжніми дипломатами, ані до військових дій. Ви згадайте, для прикладу, хоча б славного полковника царської армії, який потім воював у військах УНР, Петра Болбочина. Яка його історія? А історія та, що, п'ючи останню свою глядку кави в готелі Дністера Івано-Франківську, він ще раз повірив Симону Петлюру, який запросив його фактично на Хмельниччину, де був розстріляний.
А ця людина не зазнала жодної поразки у боях, як з білогвардійцями, так і з Червоною армією. І таких таланти знищилося, так само сьогодні знищується. Ви подивіться фактично, де сьогодні, в чиїх руках знаходяться наші правоохоронні структури. Якій партії належить СБУ? Той самий Наливайченко. Ну він же показав свої таланти минулого разу, після першої революції. Ніхто не сів у тюрми під ті заклики, які були винуті в тюрми. В результаті в 10-му році Україна отримала те, що отримала. МВС, Аваков, інша політсила, інша партія, Генпрокуратура. Третя партія – «Свобода». І фактично ті структури, які мали бути в одних руках, вони розділені. Зараз, коли в Луганську відбувається, на Донецьку, ці події, про які ми сьогодні говоримо, які щодня, фактично, я чую від Дмитра свіжі новини по телефону, у нас що відбувається в наших областях? В Тернополі пікетують міську раду, б'ються. В результаті ми дізнаємося, що депутатів охороняють ті хлопці-недобитки 90-х років. Якісь бандитські структури, які ще чомусь на тому світі або не в тюрмах. Так? У Львові постійно так. Або прокурора виганяють, або вганяють губернатора. Далі щось подібне. То саме в Франківську. Франківську другий місяць не можуть призначити очільника МВС. Зато уже за цей місяць останній 4 рази в Франківську ловили людей, яких фактично вважають сепаратистами, засланими звідти зі Сходу, а то і з Росії. І фактично у нас хаос, у нас анархія. Ну, люди, анархія тільки вдалася одному чоловіку, це Нестору Івановичу Махно. І те все рівно вона закінчилася невдало, на жаль. Незважаючи на його військові успіхи. І розумієте, фактично, ну, Дмитро каже, готовий взяти на себе відповідальність за то, за інше. Погоджуюся, якщо так, карти йому в руки, але ж ніхто не дає. Як нещодавно сказав Лукашенко. Знаєте, ну, одні засуджують батько, другі ним захоплюються. Але цей білоруський диктатор чи президент, він сказав гарно. З такою ситуацією, як в Україні, я б розібрався за 2 дні. Перший день я б голів цих олігархів, сімей, кланів, як хочете їх називаєте, просто поставив перед ультиматумом. На другий день, хто не погодився, гойдав себе на гілках у мене. І все. Питання вичерпане. 2 дні. Скільки це треба просто дійсно тягнути часу? Є армія, є міліція, СБУ. Ну, є якась частина тих, хто прийшов на ту сторону. Їм сподобалися російські зарплати. Але ж не всі прийшли. Є багато самодостатніх офіцерів. І там, і там, і там. І є багато талановитих людей, цивільних, але які пройшли строкову службу в армії, чи які вже зараз звільнені в запас. Є багато людей, які готові були б щось зробити. Але нікому не потрібно, тому що на Заході у нас йде дерибан влади в той момент, коли на Сході і на Півдні стріляють і б'ються. Ну, фактично, Україну ділять без нас. Розумієте? Наші інтереси нікого не цікавлять. Панове, в мене останнє запитання, оскільки час ефірний збігає, і які рецепти можливі, ймовірні за останні дні, можливо, до 25 травня, до часу виборів, а можливо, після 25 травня, які би варто було зробити, можливо, і питання, знову ж таки, ми зараз в періоді передвиборчих перегонів, на що люди наші мають звернути увагу у своєму правильному вибору, як на вашу думку? Тобто, які основні критерії мають бути в тих людей, кого ми маємо зараз обрати, для того, щоб ну, не повторилося все те, що ми маємо станом на сьогоднішній день? Два питання на завершення. Так, я дуже буду коротко, я скажу. Ну, завтра покажуть 14 травня цей круглий стіл. Наскільки от ті, хто проводить той круглий стіл, готові для того, щоб Україна залишилася незалежною. Хоча ми вже бачили про Ющенко круглий стіл. Про Ющенко вони... Так. Але я хотів би, знов таки, користуючись етером, сказати, шановні, круглий стіл треба проводити не з сепаратистами, а ще ті 2 основних кандидата в президенти. Пані Тимошенко і пані Порошенко. І пан Порошенко, я вбачаю. І домовтеся між собою про якихось розділ тих владних повноважень. Хто з вас крутіший? Давайте називати. Ми всі дорослі люди. Поділіть. Між собою розберіться. Україна не має бути заручником ваших президентських амбіцій. Все. Крапка. От єдиний рецепт. Ми мусимо отримати лідера вольового, сильного, який раз і назавжди зніме питання як сепаратизму, так і приналежності східних областей України. До України. Все, крапка. Весь рецепт. Дякую. Пошук, пане Тарасе. Ну, я думаю, все-таки, що тут, скажімо так, нашим виборцям допоможе просто холодний раціоналізм. І навіть дещо тут можна вже стати, бо фактично дійсно українці вже стали циніками.
можливо, навіть трошки подивитися з цинічної точки зору, але голосувати не за лозунги, за конкретні дії. І якого би ми не вибрали, наступної людини, яка стане президентом, то має забагато завдань. Але ці завдання можна виконати впродовж одного тижня, впродовж кількох днів. І фактично, хто би не виграв, я думаю, що ситуація цілком може бути керованою і скластися в нашу користь, тобто в користь України і українців. Панове, я вам вдячний за нашу розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні у мене в студії програми «Новий погляд» були співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирєв, а також голова громадської організації «Поклик нації» Тарас Боднар. Панове, дякую за вашу позицію, за вашу думку. Ну, і мені залишається тільки подякувати нашим телеглядачам, ну і вірити в свої сили. І хай Бог нас береже, і я думаю, все в нас буде гаразд.